Українські правила вакцинації, аби ковішилду вистачило на всіх, у Мінохорони здоров'я вирішили збільшити час між першою та другою дозою з місяця до 3. Кажуть, на ефективність щеплення це не вплине. Хоча темпи вакцинації в нас доволі повільні. За 3 тижні імунізували лише трохи більше, ніж 62 тисячі людей. А загалом Україна закупила на доз ковішилду, на 500 000 доз ковішилду, які треба використати до кінця червня.